Сьогодні, 4 квітня, НАТО, Організація Північноатлантичного договору, святкує свій 75-й день народження. Саме цього дня, 1949 року, в США 12 країн світу об'єдналося в оборонний блок. Один за всіх і всі за одного. Ключовий принцип, якого дотримується Альянс – напад на одного або кількох його членів розглядається як напад на всіх. Така політика сприяє збереженню миру і стабільності. Влучно зазначив на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов. Українське суспільство свого часу не розуміло важливості і цінності членства в найбільшому оборонному союзі. І лише напад Росії змусив багатьох з нас зрозуміти, що насправді важливо. Саме тому членство в Північно-Атлантичному альянсі наразі є однією з основних цілей зовнішньої політики України. Прагнемо мирного європейського майбутнього. Упевнено тримаємо курс на вступ до НАТО. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.